Академія харчових технологій стала національним технологічним університетом. Вищий навчальний заклад перейменували, тому що харчовий напрям був представлений тільки одним з чотирьох інститутів і не відображав специфіку закладу, адже у складі вишу є інститут комп'ютерних систем і технологій, а також інститут прикладної економіки та менеджменту. Ректор університету зазначає, що заклад останні роки робить упор на технологічний розвиток. Ми від профілю відходимо харчового, але ми не йдемо до профілю абсолютно загального, як університети. Ми маємо все ж таки свій профіль, просто він став значно більш широким. Цей профіль технологічний, він пов'язаний зі всіма технологіями. Ось у чому різниця.